Ну що, поїхали, гравці на позиції. Всім привіт! Другий матч першого дня Worlds 2023 чемпіонату світу по League of Legends між командами бразильським чемпіоном командою Loud eSports проти в'єтнамського чемпіона команду GAM eSports. Команди дуже сильні і у обох команд дуже серйозна підтримка. GAM eSports взагалі видав дуже крутий перформанс на минулому турнірі Worlds 2022. І вони зробили крутий камбек, який увійде в історію як GAM комбек зі свого Нексусу. А Loud eSports зробили дуже неперевершену гру на MSI і робили неперевершений перформанс на Worlds 2022, також показавши круту гру на плей-ін стадії, але не вийшовши з нього. Ви ж пам'ятаєте оце від пана Бранца? Але цього разу він не зіграє. Давайте розкажу трохи про склади команд. GAM eSports у нас повністю в'єтнамська команда. У нас Кияє на топі, Левай на джанглі, Каті на міду, Слейдер. І у нас нова ботлінія порівняно з Worlds 2022. Слейдер у нас буде на боці і Палет у нас буде на саппорт лінії. Мав би бути Зін, але він дуже погано себе показав на MSI 2023 на турнірі, який був, скажімо так, екватором кіберспорту лол у цьому році. Зін, інший саппорт Бає, він грає в Team Wales, який також буде грати в плей-ін стадії World 2023. Loud eSports тим часом у нас повністю склад бразильський, окрім корейця Рута, який якраз таки замінює Бранца, який показав дуже класний перформанс, і я дуже за нього вболівав, але він зі своєю командою Флуксо не попав. Він у перший же матчі плей-офф програв команді, програв середняку ліги CB LoL. І так, давайте розкажу трохи про склади команд Loud. У нас Робо, той самий топлейнер, якого показують постійно на картинці, усіх картинцях прев'юшек лол, коли показують бразильську команду Loud eSports. У нас ще Крок, у нас також кореєць, у нас два корейці виступають, не один, перепрошую. У нас виступають Крок та Крок у лісі, і Рут у нас на позиції джанглера грають у команди Loud eSports. T-Notes у нас грає на міду, і Сеос у нас грає на саппорт позиції. Що ж, команди вже готові грати, зарублюватися в першому ж матчі лол, особливо я так бачу T-Notes дуже добре готовий грати. А ви вже випили чашечку кави для себе, як це робить пан Рут в ранкових матчах Worlds? Сподіваюсь, що так, бо ігри будуть дуже пекельними та гарячими. І так, Loud фан-зона вже готова вболівати за свою команду. У Loud, до речі, дуже класна підтримка. Ті, хто бачили Valorant, ті, хто бачили, як Loud грали у Valorant та Лолі, і на MSI 2020, ви бачили, яка у Loudів підтримка. Я сподіваюся, що Loud цього року здобудуть високі результати в плей-ін стадії, хоча у них буде дуже серйозний суперник в наступному матчі, якщо вони переграють GAM eSports. Вони виходять на ПСЖ Талон. І так, у нас в бані починається пік, у нас в бані від Лаудів Трістана та Джакс. GAM eSports не можуть їх обирати. І у нас в бані від гамів Попі та Рел. Левай, я скажу, що хочу дуже сильно хочу побачити картуса від Левая. От чесно, гайс. Картус у нього поставлений, і якщо картус зробить реквієм, половина гравців Лауду повністю відправляться на таверну. І
Це я не перебільшую. І так, Маокай тим часом забавлений для GAM Sports. Лауди не хочуть проти нього грати. І Олаф забанений для Loud eSports. Так, більшість піків у нас це джанглери. 3 джанглера я бачу, що забанений. Це у нас Рел, це у нас Поппі і це у нас Маокай. Тим часом Лауди одразу забирають для себе Ренектона. По золоту вони будуть трохи збільшувати свої шанси на перемогу. Кияє тим часом поки що говорить, оскільки Джакс у них забанений та Олаф, скоріше за все, це буде пік Орна. Це може бути пік того ж Рамбла. В принципі, це також може бути. І може бути пік Кеннана, якщо Кияя добре ним грає. Оріана тим часом була пікнута для Каті. Зая. Ми бачимо Заю у команди GAM Sports. Зая пікнута для Слейдера. Якщо Крок не візьме Ракана для Сеоса, то, скоріш за все, ми знову побачимо Зая Рейкан. Або Зая Наут, якщо Палет думає грати іншим саппорт чемпіоном. І так, Рейкан. Рейкан для Сеоса. Таким чином, ливаємо від Слейдера ми побачимо Заю без Рейкана. І, скоріше за все, це може бути Наут, а може бути Амуму. Тіноун цим часом пікає Кайсу. Да, Кайса буде, скоріш за все, для Рута. Каті. Ну що, Картус для Левая? Картус Леваю! Картус Леваю! Картус Леваю! І так, Каті. Каті бере Наута. Так, ну що, у нас залишається топер для GAM Sports і Лауди будуть брати для себе мідера і джанглера. Вони поки що з цим не визначилися. Слейдер та Палет можуть пікнути для Левая та Кияї піки Орна, але тим часом у нас Тіджуані була забанена для Крока. В принципі, це нормально. Сіджуані це третій хороший пік на джангл. До речі, давно не бачили Вуконга. Ксанте також забанений. Не хочуть грати проти Ксанте. Ну, для GAM залишати пік топу на останню позицію – це дуже ризиковано, мені здається, тому що не зрозуміло, що вони будуть брати проти Лаутів. Вони можуть взяти того ж Кеннана, але Кеннан також може бути зараз забанений. Ноктюр тим часом забанений знову ж таки для Крока. Лесін забанений. Ну, скоріш за все, це буде Вієго, якщо його зараз візьме Слейдер. Або Картус. Або Картус, якщо Левай настільки безбашений. Рамбл у нас пікнутий на топ. Рамбл, в принципі, крокодила дуже непогано дивиться. Я бачив матч Майтера проти Рамбла, і Рамбл нормально так розносив кабіни в команді супернику. Роуд
Роуд тим часом. I mean, I would just be happy with a J4 Syndra rotation here. Like, J4's super good into side. Пікає You can Джарвана. go for the combo with your Джарван Q, пік. then she ults, and when she then ults, well, you just ult А her ні, yourself, and then she's Ніко, stuck in there. She does Ніко not have a для dash. Роута. It's Сео, gonna be a скоріш classic за though все, from Tinoz візьме as для well. As I себе said, they played a Джарвана. lot of Nico Або too. Вієго. Syndra could have been Вієго just as good into it. You can також force her to також buy не the забанений. It's not too У much нас retro value just yet. по пікам well, поки World Champions що and pairing this up with J4 gives you very нічого crazy не play. зрозуміло. Поки що нічого не зрозуміло, то що буде для піку. Да, Вієго для Крока. Ну що, Левай, Картус. Картус, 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 Джарван. Джарван. Just cook him up in the hot pot. Talk to me about this Viego. My eyebrows. I haven't seen him play this I mean, summer. it's just like I often see Джарван. the Viego. I don't Джарван think he's as good as пікнутий these teams для try to do. Левая. So much of it have Ну happened що in ж, this fight, not so much in the early game, and just not being well allowed to все come буде from залежати the від true того, strength. як буде Another проходити thing is, early you've game. just created У an Рута insane scary дуже wombo combo on the хороший enemy team. That's a пік Jarvan with an Orianna. проти He gets a combo Заї, with the ball. але Viego wins прикол в the тому, mid що right, Зая and це then all of a sudden контрпік they're для getting Кайси. grilled by an equalizer on І top of them, and the він team це fight був just завжди, looks тому insane що for у GAM. кіберспортивній арені, тому що якщо Зая буде дуже швидко скелиться на початку гри, то Кайса тут нічого не зможе зробити. По міду Оріана в Ніко, мені здається, буде поганенько трошки. Крокодил гратиме проти Рамбла непогано. А от як буде гратися Вієго проти Джарвана, от зараз побачимо. Ну що, погнали. Другий матч чемпіонату світу 2023 League of Legends розпочинається. Alright, that does it. Thank you so much. Thank you for your patience, everybody at home. We're about to jump over the costas. Oh, Dagdo, Shin, give me a high five. Put your hands together. There we go. Hey, there we go. Boom. You guys. Yes. Чуєте? Це ультраслаудів. Let's go, let's go, let's go, let's go. Slap all the hands, everyone going, but the teams are locked and loaded, and we are kind of figuring themselves out, kind of seeing where these two teams want to go for. This is their first game here at Worlds 2023, and again, probably for the first time in a very long time, Loud are coming in as a pretty hot and pretty kind of favored in these things. But as they say on the desk, this draft is going to be difficult. Легендарний скіл від IG бере для себе Loud Sports для Кайси, і матч вже розпочато. Так, опа, знайшли Кіяю. Кіяя поробити на половину ХП, але нічого з ним поки не зробили. Ресетається Кіяя. Так, вард поставлений у ворожому лісі. Maybe Levi's going to try and go for some sort of early ganking towards the mid lane, but at the moment you're just going to be able to back away. So not too much on either side really coming out there. Yeah, bit of vision, a little bit of early warding as such, but outside of that, not really a lot else. I mean, just count your minions. That's all you got to do, Kati. Yeah, he's going to make sure he definitely now realizes. Так, ну що, погнали. Тіноунс проти Каті. Каті вірить дуже сильно в свою Оріану. Подивимось, як це буде виглядати. Тіноунс має більше кріпів, ніж поки що зараз має Каті. Роуд. That's a massive wombo combo if you get caught. And honestly, like we were talking before the game, saying, look, Croc probably should have taken the Jarvan. Слейдер. Опа, Сеоса поймали, але тим часом Палет ловить Рута. Пробитий дуже сильно Слейдер. Агресія непогана зараз грає на користь Loud Sports. Палет знову творить агресію. Рут може зачепити Палета, Палет 1 хп, і може забрати також Рута, але може зробити розмін на Руті, не зробив він розмін на Руті, Палета забирає саппорт. Рейкансеос, легендарний.
Так, Sales поки getting що himself that first blood. Early That Game Waves in грає such a не на terrible користь position for GAM as well. команди It's really GAM gonna be difficult to Sports. get that one back. В'єтнамцям But треба still advantage for прокинутися, Loud to інакше get in the таким bot lane. And it all came from шляхом GAM being вони very, можуть very aggressive. We'll see закінчити what they can гру. use with that a little bit later on. But I'm also keeping my eyes on the jungle because Давайте both ще раз flashes подивимося, were дуже heard by хороший GAM in this розмін. one. So we see it here, right? Палет, Pallet агресія. jungle forward, great flash, great setup, but Погана Slater агресія, not думав really in a ще position to follow up as he застанете was trying to Рута take та the last Сеоса. CS. So Слейдер Sales goes in, you get the proc with the passive from Сеос Pallet, знову and it's good застанює, damage і turnaround Сеос from забирає Slater, його. but not Слейдер enough left продовжує in the tank to розстрілювати try and Рута, face the але Sales, so Рут Root gets the walkout, нелегально just виживає. so you have both flashes Кияя still on Loud, тим часом and пробиває look на at where пів Croc хп is. He's already Робо. started to move back down Але towards the bot side. I think he's золота really looking for a ще gank. поки Yeah, it's 100% має expecting to be погано. able to do that, Робо до половини хп Be пробитий. interested to see now if Кияя they give the respect you need. GAM need to be very aware. This wave поки stay що is живе. so look at the painful. CS. Yeah, like I mean, and there's nothing they can do. They know they have to just stand backwards because if they walk any way forward, it's a two-level Так, difference between Слейдер. Croc and the bot lane. Yeah, and Jarvan's already on the top Слайдер side. He та wants to look for a Палет dive to see if he не can зможуть actually будуть play the bot lane. очікувати Вієго на своєму try and шляху. see if they can Робо! full dive Робо here. зажатий! Робо зажатий! Робо зажатий, Кияя забирає Робо, але тим часом Трійка. Now get themselves out on bot side. So GAM Трійка not to be outdone. They will грає, unfortunately still have a bad Трійка time, but Loud at least Defense they're Force making не something else забирає happen around жодного the на map. боці, але при цьому Слайдер флешаут. Quite able to get there, gets the cleanse out of Slater. But on the top side, as you Flash said, out like також і Levi manages Seos. to follow that flash from Robo with his own flash, gets the kill and sets up nicely. So at least for GAM, they're still getting some pressure on the map. A little bit of pressure, and keeping that Renekton down is always a nice little thing. Let's have a look at the replay here, because again, it's just clean, really nicely done there, waiting for as much time as they possibly can. Yeah, Robo's trying to clear out the wave here. That's where he goes, and then flashes in, but Levi, good reactions with his own flash to follow through on the flag and drag. And then we get the look at Boss. Pallet hooks out. Pallet. Slater gets knocked up, but you can see the cleanse comes through. He gets the walk out. Good block from Pallet anyway. So didn't Так, really need to перший use that дракон у нас cleanse, буде but вогняний. either Він way, буде дуже GAM скоро, are через taking away 15 from that секунд. Робо, невже це соло-кіл? Від Кияї. Робо продовжує розстрілювати, Кияя продовжує розстрілювати Робо, Кияя забирає. 1-2 на користь GAM Sports, але тим часом підходить Кроко. Кроко забере. Крок забирає Кияю. Хороший соло-кіл від Кияї, але непоганий розмін від команди Loud Sports. Крок зробив для себе перший кіл, і це може бути погано для лісника Loud Sports, якщо він щось не зробить. Підходить на допомогу бот лінії команди Левай. Левай готується, скоріш за все, бити Дрейка, але це не точно. Перевага по золоту у Лауді вже 1000 тим часом. Things that I've seen is kind of how GAM tend to fumble their first Riptail play. They'll try and send Cadio as TP down to that bot side, but he's oftentimes either, well, doesn't have his TP up and available, or is late on the reset, and Slater and Pallet then aren't in a position to try and go for that Riptail as well. Гостроклюви тим часом не йдуть вбивати Каті. Кияя проти Робо. Кияя знову пробиває Робо. Схоже, Ренектон у нас б'ється дуже багато, а тим часом пластини трохи пробили команда Лаудів. І Крок вже, до речі, знаходиться біля ворожого ботлейну, а також дракону. Каті йде в Дрейка. З Дрейком Кроку допомагає Сеос. І, скоріш за все, це буде дракон для дракон для Loud Sports. Дракон для Loud Sports. Вогняний дракон. Це може бути погано для гамів, тому що вогняний дракон підсилює демедж, і Рут буде мати хорошу можливість. Не чіпляє палет Рута. Розстрілює палета Рут. Непогано поки що на пів хп пробитий
Палет. Тінонс. Так, продовжує душити. Крок, станчик. Рута продовжує пробивати. Палета не забирають. І при цьому ще й не віддає флеша. Поки що непогано грає ботлінія GAM Sports. Слайдер проти Рута. Слайдер дуже сильно пробитий, але Слайдер продовжує його доджити. Рут дуже класно грає. Рут розстрілює Слайдера. Але тим часом Кияя трапив. Крок та Робо продовжують його доджити. Робо забирає Кияю. Каті можуть також забрати, але до нього підходить Тінонс. Каті флеш-аут. Big wins for Loud. Kill on the top side onto Kiaya that goes over towards Robo. The kill on bot side coming through from Root as well. Прекрасна публіка від Лаудів. Good at getting these solo kills in lane and now once more picking up. Так, ну що, Робо, час жерти пластину. Так, забирає пластину Робо. Так, Каті Рут розстрілює Каті. О, ну все, Рут, схоже, зараз дуже вогняний. З вогняним драконом у нього дуже сильно посилився демедж. The Kai'Sa, where it's like, I'll go for the Umberglaive first, get serrated, get access to that Q evolve as well. But it's such an early spike with this Umberglaive as well, because it's such a cheap item that you can actually play very aggressive in lane. But I mean, Kati just not realizing Seus was there, tries to interrupt the back, and Seus immediately flashing in. He knows the flash was already burnt in that Rift Herald fight, and Kati gets caught out for it. Yeah, that was just a little bit unfortunate there, just not recognizing where everyone was on the map, and that's why you need to have tabs as much as you possibly can. But I mean, this bot lane advantage is just skyrocketing. But the problem is that, like, the top lane advantage the GAM have, they couldn't really play through. Like, Croc did a good job of getting in there with Robo as GAM was trying to set up for the Rift Herald. He said, hey, look, the big thing I want to focus on is how do GAM set up for their first Rift Herald? They fumble it here, they give the advantages to Loud, and now Loud are starting to slowly but surely gain more and more pressure off of that. So I think this is where Loud, as long as they can keep this up, are going to be in a good spot. They crash this wave on bot, should be able to back away before Levi can really get in a position to do anything, and may even try and push their advantage to, like, deep vision here in the bot side jungle, although going to back off, it looks like, for the moment. Ну що, продовжується боротьба у нас у лісі. Кияя пробиває на пів хп. Робо трохи пробиває Кияю, але недостатньо. Так, ну що. Yeah, and it just, as you say, trying to control that bot side becomes a hell of a lot easier. But again, like you can see now, 2 kills to him, serrated dirt completed, like, and you haven't even got, you got half an item completed towards Slater on the opposite side. Like, it is such an uneven fight. Like, Slater not only has his arms tied behind his back, he's probably got a foot at this stage as well. So for LLL, just try and continue to play around this bot side, bring Croc into the equation. Sales having that level 6 available can try and set up. Now, it will be tough. Лаудам, здається, треба потихеньку душити бот, тому що Рут зараз дуже вогняний. У нього 2-0-1, перевага по золоту дуже серйозно, скоріше за все, проти Заї. І, до речі, Вієго зібрав для себе один предмет. Так, ну що, Палет спробує сильно від Рута. Yeah, Palada definitely feeling the hurt a little bit from Root right now. And I mean, straight up, that's just going to give control towards Loud to actually go for a Dragon as it spawns here. Like, Root too low to really be the engage tool that you would like him to be. And maybe can try and follow up, but Levi's on top side. Vision control completely belongs to GAM on this bottom end of the map. And the support of Croc here for Seus at all points in time. How do you try and break this as GAM? We'll see if they can.
Dragon does spawn as GAM now move their jungler Ну and mid laner що, down towards us. They do have priority, Каті but it's going to be neutralized та now. Левай підходять до Дрейка. Nico just kind of keeping things going, but I mean, yeah, like the just the Підходять усі damage 4 profile гравці available команди for Loud Loud at the Esports. Це moment може is just бути, скоріш за insane. все, Even буде having that другий Дрейк Triforce is available to them as well хекстековий just makes it для so much harder. Yeah, команди you don't have any way of бразильців. stopping the stack. And this is the thing as well, you started the stack so early, 7 minutes, you get the next one basically off Це ще spawn. один Дрейк. You're looking at a 23-24 minute Dragon Soul, and it's, you know, an Ocean Soul is nothing to be sniffed А at. наступний у нас то морський дракон. Морський дракон для команди, для обох команд. І за морський дракон, мені здається, буде рулька. А тим часом Слейдера взяли. Тепер це, мені здається, Наутілус. А пластинку при цьому та Лауди не забирають у команди GAM Esports на боті. Так, Крок поки що доджить в центрі. До морського дракона 4 хвилини. Так. Крок та Сеос у ворожому лісі. Крока взяли, але він флешав. Nautilus ultimate was committed, but yeah, I mean, look, Крок they're не using флешав, so much сорі. just to keep Slater in this game. You do need to be careful in this scenario though as Loud, because you don't really have a tanky member. Like, Croc isn't tanky, Seos isn't tanky, so if you go underneath that tower and there's multiple members of GAM there, you're going to know about it very, very quickly. So I do like that they just kind of backed off there. Так, підстрілили трохи Слейдера. Слейдер, ульта. Слейдер взяли. Рут забирає Слейдера. Як же Рут демаджить? От, вогняний дракон дуже добре на нього діє, і мені здається, по предметам він потихеньку буде починає збільшувати свою перевагу. Кайса поки що виглядає дуже круто. Кія. And the great thing about it as well is that Loud are kind of working around him and working around the kind of win condition that he has presented as we kind of look at the MasterCard Демедж і економіка грає повністю на команду Loud Esports. Кайса перевага 2000 золотих. Так, ну що, Крек та Сеос стартують Герольда. Rabo's just kind of said, all right, cool. Well, I'm not the carry. All I have to do is survive. Morty, straight away. I'm not going to be in team fights. We're not looking to team fight right now, so I'm not worried about having that big gore trigger for the big fights. Yeah, it's just absolutely absurd. And again, what do you try and respond to this GAM? Like, we've had Levi забирають Герольда. Top lane fell apart. Robo's Перший Герольд. Другий Герольд для команди Loud Esports на 45 хвилин. Дуже серйозний тімфайт зараз має бути у команди Loud Esports. Перевагу по золоту на них вже 3000, і це погано для команди в'єтнамців. Low attack range in terms of actually sieging down a turret. So taking the turret is actually quite difficult for the side of Loud. It will take multiple kills for them to be able to do it, but I mean, this is just a really smart little bit of play. It's like, if I land the W, we go in. Cool. Прекрасна ульта від Рута і розстріляв повністю Слейдера. Хороший кут для себе знайшов. They're looking strong. They're looking confident right Kiyaya. now. They're looking like a team who's ready to kind of put the pressure down. They're a team that looks like they want that rematch against PSG Talon. Like, this is a team that got knocked out against MSI. На топі поки що все проходить непогано для Кіяї, але прикол в тому, що його тімфайти зараз на боці дуже погано виглядають. 0-2-0 у Кайси, 0-1-0 у Наутілуса. Сеос та Рут хотіли підловити мід. Але у них цього не вийшло. Кріпів вони забрали, Веша затепнута. Слайдера. This first group is definitely starting to heat up just a little bit. And look, for GAM, expectations for the VTS, they were kind of the second tier of teams. They were always kind of touted as this team that we would go, or this region that would always be able to kind of bounce back. Yes, it was a very unfortunate time where they couldn't really go to internationals. We always kind of said that they would be able to do it. Палет Right не now, they знайшов для себе are very firmly on the back foot, nearly 3,500 gold down. гак. I mean, it's definitely been the aggression that we always talk about from Vietnam. It's just been unfortunate that, I mean, Seos and Root got a good Так, ну control що, of that bot Крок lane та early. Тінонс хочуть підловити Каті. was able to get control over top Каті side. That was поки kind of що turned around нічого by Croc. So
I think Не зробив GAM want to 0-1-0. try and find these big team fights now where maybe they can lock down Root and Tin Owns, get that ultimate combo off Буде, and leave скоріш за like все, Yaya and тімфайт за Cassie. морського That's дракона. kind of Якщо their big way хтось back бере into this, морського but it дракона, needs може to land закінчувати with гру. key members. And the thing is, though, is that Kiaya was kind of moving down, так. cheating down, but it means that he left that top Крок. lane pretty much for free. Палета Now, не забрали. Fran having to lose his flash because he's just Мала not in a position to бути get ульта caught like that. у... And little by little, Хороша bit by мала bit, бути Louder just wrestling back зачіплення у control. They're Рейкана, not але letting у the нього side of GAM have a нічого foothold. не вийшло. Так, поставив Вієго Герольда. Куди він його поставив? А, Вієго поставив Герольда на мід. Буде пробитий. Буде пробитий, і це перша вежа на користь Loud Esports. І ще одну вежу можна пробивати. Не пробиває. Крок тим часом стартує морського дракона. Не будуть за нього битися команда GAM Esports. Будуть, скоріше за все, розмінюватися з вежами. Але при цьому у Лаудів третій дрейк. І наступний може бути Ocean Soul. І наступний дракон, до речі, також морський. Якщо морського дракона бере Loud Esports, можна закінчувати гру. Так, Tin Owns може забрати ще одну вежу, але підходить Каті. Так, Сеос перевіряє варди ворожої команди, щоб на Шора стартувати без проблем. До нашора 1 хвилина 20 секунд. And with Root this far accelerated, yes, this build kind of does play off of lethality and can't fall off, but Каті стріляє по вежі на боті. Робо. Починається битва соло, хоча Сеос підходить. Робо може забрати вежу. Ой, прекрасно застанив Сеос Кіяю, і Кіяю можуть забрати. Забирають Кіяю, і забирає Сеос Кіяю. Каті продовжує доджити вежу, але слайдера позабрали. I mean, that's already just walking to the lane in arguably the safest position to go for. He wasn't cheating. He went the По вежі long way поки around. що He still б'ють lost something. Рут. Чіпляє палета Робо, але тепер ще хтось тепежиться. Забирають вежу, і Робо забирає палета. І забирають Кіяю. Ой-ой-ой-ой, дизастер для GAM Esports, і скоріш за все вони цю гру вже майже не виграють, тому що 8-2 на користь Loud Esports і перевага по золоту майже 5. 6 тисяч. 6 тисяч. Прекрасний фланг від Рута, до речі. І зараз знайшов для себе зачіпляння гаком пан пан Палет, але Робо довго жив. Робо забрав Палета при цьому. Хороша жоня. Крок. Левай і Каті ледь його не знайшли. Каті тим часом. Ой-ой-ой, добре розстріляє Каті. Палет. Палет туди попав пушкою. Оточені гравці GAM Esports. Левай може також бути розстріляний. Ульта від Ніко. Ніко даблкіл від команди Loud Esports. Продовжують доджити. Палет та слайдер знаходиться у Нексити на шор для команди Loud Esports. Хоча Tin Owns не відійшов. Застанили Кіяю. Все, на шор. На шор для Loud Esports. All the buffs. What if we get the earliest soul we could possibly think of and then 5К, 4К, 3К, нікого немає. Лісник GAM Esports пішов у таверну відпочивати. А це означає, що у нас під нашором Лауди 3 хвилини. І 10-2 по кілам можна закінчувати гру. Рут дуже добре шукає для себе кіли, прекрасні фланги, Кайса. Ну, як в свої старі добрі часи, коли Кайса розстрілює, Кайса топ
and Loud are able to follow up nice and easy. Кілер And this is just усіх started часів. from the get-go by Loud. This is Так, Loud ну що, turned around and Сеос. said, "Bot lane is our priority," Сеос as they come хочуть, out with щоб the Red Bull закріпити Baron power play, but bot lane is their перемогу, priority. мабуть, скоріш за все, Rouge будуть is чекати their carry, морського and this guy is дракона. doing so well with giving that responsibility. I mean, this game is sheer bot lane diff. Yeah. The level 1 and level 2 going as wrong as it Так, did for Робо. Slayer and Pallet, gave the freeze. Б'ють Rob по was in вежі. a position to just continue letting Root and Seos have that freeze. Root getting 2 solo kills in the bot lane as well. Like, it has not been a good look coming through for the GAM bot Крок. lane. Now you have 30 seconds for GAM to kind of fight against this Ocean Soul. Now, I will say Ну it's one of the souls that people tend to kind of go, що look, we don't have to fight it, but I mean, you gotta go for Сеос та something here. Крок Like, you're поки що looking at a знаходяться у лісі, будуть шукати three-item для себе ще один Kai'Sa here тімфайт for і Root. закінчувати He has just гру. been І так, insane right now. Кіяя, 3-0-5. Каті, Левай та Палет Just знаходяться a в 4 monster біля in his own вежі right. на Level боті. 14, like, he's the same level as Kiaya in the top five. He's the same level as a solo laner. Під нашором I mean, the kills and команда assists will поки do that що for you. нічого. And Loud, they Поки kinda що know that they're in може a great щось position. Siege up зробити. here on bot side, Сеос. they have a lot of Сеос opportunities to try and escape відходить. away. Like, Seos very І difficult йдуть to вони lock down. потихеньку, Rock is the ultimate kind of заманюють difficult to їх lock down. на So they're just gonna let тімфайт Tino's біля push in mid. дракона. And I thought he was going to look for the mid turret, but looks like they want to try and take a fight as GAM are a bit far away from safety. Робо. Yeah, GAM will not have many places to run if they Сеос do get caught, and you can see б'ється з there Палетом. Pallet recognizing that, just Але kinda throws a hook результатів це away. ніяких I не mean, you gotta приносить. go for Крок, something. TP Труп, back into Тінонс the та fight is Сеос gonna be біля Robo off вже the біля side. дракона. He's looking for a Починається massive тімфайт. fight. They do get a hook Знайшли off the side of Сеоса. Seos, so the Rakata Сеос to be able to walk away, дуже doesn't even повільно use any of his грає, cooldown. але They're looking for нічого something, поки they're що не waiting може for something, зробити. but that something is just not Лауди gonna під happen. під And now драконом, they're під getting turned on because they нашором. realize they've Два overstepped дракони, Robo's Ocean flank, Soul, and they можна start to закінчувати pinch гру. hit. Робок, Equalizer comes in, Рамбл tries to дуже stop добре anyone from стріляє. moving. Левай, Gets himself Левай. into the Ой-ой-ой, ульта пішла по Ніко і всіх розстрілює Кайса. Закінчуємо гру. Cloud Esports, перша гра для команди Бразилії. GAM Esports поки що не можуть витримати тиск від команди Loud, що у плані болівальники, так і в плані гравців, які знаходяться у дуже хорошій формі. І зараз у Нексусі творять безлад. У Нексусі гамів. Ну що, давайте свою фірмовий камбек, може, чи щось в цьому плані. Так, Левай, Палета, Слейдер. Відтісняє, а крипів то немає у команди Loud Esports, тому відходять назад. А невже будуть доджити аж до Елдера? It's only a matter of time until Loud coordinate themselves on top side, but this was brilliant. Like, Robo ended up in a position where he's able to get the flank, he's corralling GAM into a perfect position. Levi overextends, trying to see if he can get a steal, but isn't in a position. Robo over the wall into Pana, but watch Tino's out of vision. Nobody knows. Прекрасно, Nobody ульта knows. застануло Tino's goes in застануло and 4 sets і up все, beautifully мінус for Loud. половина гравців команди Loud Esports. Так. He just goes in going, I have a Ой. stopwatch. It doesn't matter if they all try and turn and burn on me because I'm going to be able to delay. GAM And that's Esports. exactly, it was the perfect bait. And it's exactly what happened. But, I mean, yeah, look, Root's having an absolutely exceptional game. And even has a stopwatch as well to keep him from dying, should he even ever get caught. Yeah, I mean, this is Root having a moment for himself on the world stage. Looks absolutely spectacular and kind of showing what a lot of people were unsure of was like, how can Loud have these strong early games? Like, Так, can ну they do що, it on an international продовжується у stage? And нас this is a resounding voice. боротьба, Yes, from the хоча Loud вже crowd. два This is absolutely інгібітори incredible to see. не мають на That's the thing as well. We always come своєму in. шляху Oh, say that. We команда see Seos might be getting GAM caught out here. They're looking for a Esports. hex flash over the wall from the Nautilus, but Перевага hold по золоту there for дуже a second or two. серйозна. Everyone Що just буде kinda walks з цим away. робити Didn't have the timing on команда that, unfortunately. But GAM, that's the не thing, like, we look зрозуміло. domestically, look at В'єтнамці, how Loud have мені really come здається, out and, трохи you know, kind of dominated розгублені. Brazil, and it does feel like it kind of gets a little bit of a, you know, you kind of in a bit of an echo chamber. You're not quite sure how they stack up, but this particular display of dominance Tino's. is showing us just how good Tino's they are. в It just feels заліз у like right кріпа. now we are coming at this team from Так, such ну an що, incredible point of power. and очікувано feeling було, good. очікувано. 3-4 гравці захищають, а тим часом Крок. Крока можуть забрати, можуть забрати, а ні, не забирають Крока. Джоні, Палет забирає Крока. Може продовжувати гру. Але тим часом Сеос танець, Рут забирає Рамбла. Ой-ой-ой, невже це гамкомбек? А ні, це не гамкомбек, трипл кіл для Кайси, ульта для хорошого сили, квадракіл для Кайси.
Невже Рут? Стоп, Рут не буде робити пенту? Ану, Рут. Не буде робити Рут пенту. Ой-ой-ой. Хоча? Жоня, ану! Пентакіл! Пентакіл для Рута на останніх часах ігри. Ну якщо в GAM Спортс будуть так грати, то скоріш за все її буде чекати поразка. Ну, Лауде Спорт дуже класно зіграли цю гру. Рут на своїй касі. Браво. Браво. Ще й пентакіл наприкінці ігри зробив.